Джамала, співачка, вік 38 років. Рідне село Малоріченське, розташоване на південному березі Криму. Заміжня, виховує двоє дітей. Чоловік, підприємець, кримський активіст Сеїд Бекір Сулейманов. Сини – Емір Рахман Сеїд Бекір Огли Сулейманов та Селім Гірай Сеїд Бекір Огли Сулейманов. Джамала, вітаю вас, дуже рада бачити і рада чути. Ви давали багато інтерв'ю закордонним ЗМІ про війну, але ми хочемо, щоб ви розповіли з перших вуст, з чого саме у вас розпочалась війна, який був ранок 24-го? Це, як у всіх, у нас був абсолютний шок. І 24-го десь 5 годині чоловік мене пробудив і сказав, що Росія на нас напала, і поки що не зрозуміла, що будемо робити. І я пам'ятаю, що в мене просто реально так. Такий був стан, що я все чула, але я була якась як в рапіді, розумієте? І єдине, що я пам'ятаю, що я мала вдягти тепло Еміра, потім Селіма, намагалася якось так, може, їх навіть нагодувати. І ми спустилися в наш другий нижній паркінг. Це був у нас бомбосховище наше. Але це є звичайний паркінг. Це навіть не спеціальне там бомбосховище, і зрозуміло, що ми прийшли, а там просто паркінг, я не знаю, як пояснити. Чи готувалися ви заздалегідь? Ні. Чи збирали якісь валізи, можливо? Тому що напередодні в Києві, наприклад, у ЗМІ дуже багато писали про те, що можливо буде війна. Це просто така наша ментальність і віра, напевно, в добре і світле, що ми просто дійсно інакше і не очікували. Саме моя сім'я, так, ми чули чутки, звичайно, ми надіялись і вірили в те, що та ні, не може цього бути. Полякають там щось і все. Ми мали щось приготувати і... Вже в день, коли це все почалось, і ми десь рази три чули тривогу і спускалися в бомбосховище, знову ж таки зрозуміли, що подушку, яку там одну ми взяли собі на всіх, це не варіант. І якщо йти туди, то треба туди просто приносити абсолютно все. А в мене ще так сталося, що напередодні я робила... щеплення молодшому, і в нього була дуже висока температура, 39 температура, і, це було дуже непросто, і ми спускалися рази три, спускалися, піднімалися, спускалися, а ввечері, все ж таки, того ж дня, десь в 9, ми вирішили їхати на Західну Україну. Увечері, коли, наприклад, ввечері. В Києві всі виїжджали десь зранку по обіді. Так, ми вирішили ввечері, тому що молодший так себе недобре почував, і я не бачила, як ми зможемо ночувати саме в бомбосховищі при таких умовах. І, звичайно, ми вирішили виїхати поки. До чого я це кажу, що спочатку ми не планували взагалі виїжджати з України. Але вся ситуація змінювалась кожної години. Ми доїхали до Тернопіля, і наш подорож тривала дві доби. Дві доби до Тернопіля. Ми їхали, і це була жахлива ситуація, в якій, наприклад, поблизу з нами десь пролетіла якась там ракета чи щось таке, і ми стоїмо, розумієте, от як це в трафіку, не можна ні вправо, ні вліво, ні назад. І я з дітьми в машині, я забула всю їжу, вони кричать. Коротше, це... Ще в них такий вік, молодшому рік і 7, старшому от нещодавно тільки виповнилось 4, і їм дуже важко щось пояснити, що там треба почекати, або там, я не знаю, вони хочуть гуляти, їм не вистачає повітря. А як ви взагалі пояснювали, чому, наприклад, ви їдете з Києва там, на Західну Україну, що ви говорили дітям?
Ну, здебільшого я пояснювала старшому, все ж таки молодше, ще такий, можна сказати, і на руках, і все. А старшому я сказала, що треба мені допомогти. У нас зараз така ситуація, у нас війна, і ти маєш допомогти мені і бути слухняним, їсти те, що я можу тобі дати, їсти і спати, коли я тобі скажу, тому що це така гра, де ми маємо перемогти. А щоб перемогти, ти маєш мені допомогти. От так якось я пояснила. І, ви знаєте, спрацювало, тому що, ну, я не буду жалітися, дійсно, вони 5 діб ми їхали в авто, саме до румунського кордону, і вони дуже добре себе поводили. Ну, як, знову ж таки, було таке, що і в пробках ми виходили і йшли пішки, а чоловік, наприклад, їхав, а ми там його потім там, за 10 хвилин нас доганяли. Спочатку ми доїхали до Тернополя, там ми вирішили все ж таки переночувати, тому що 2 доби я вже бачила, що і він просто він засинає за авто, і це дуже вже небезпечно. І ми переночували там в дуже добрих людей, і начебто ми думали, що будемо їхати просто у Львів. Але зранку в Тернополі пролунав 6:50, я дуже добре це пам'ятаю, пролунав вибух, і це був Тернопільський аеропорт. І тоді все ж таки ні, ми вирішили, що мені з дітьми краще виїхати і за кордон, тобто до сестри, у мене був один шлях. Як ви там як перетнули кордон, тому що немає авто і у вас діти? А, друзі моєї сестри з Стамбулу виїхали за нами на авто. Тобто вони проробили 20 годин туди і 20 годин до Стамбулу, щоб нас забрати, розумієте? Це дуже так було по-справжньому. Мій чоловік довіз мене з дітьми до кордону румунського, і там ми перейшли пішки вже. І там на іншій стороні вже зустрічало нас авто з друзями. Ви без проблем перейшли кордон? Були черги чи чекали, не чекали? Ні, були черги, звичайно, були черги. Але писала про це в сторіс, що всі їхали до польського кордону. Якось інший був ще, я не пам'ятаю назву, румунський кордон. Але оцей, він був якось вільний, ну, більш-менш можна було, скільки ми чекали, ну, 30 хвилин, можливо. Розумієте, коли люди чекали там по 15-16 годин на кордоні, то тут ми взагалі дуже мало стояли. Чоловік повернувся одразу до Києва, так? Коли він зрозумів, що дуже багато таких, біля мене так само були жінки з дітьми, і він зрозумів, що є дуже багато таких ситуацій, коли жінки навіть не можуть доїхати до кордону. І він допомагав, там декілька днів він залишився саме на румунського кордону, щоб допомагати просто так підвозити жінок і дітей, які самі приїхали, без чоловіків. А потім він все ж таки поїхав далі. Але зараз я не можу сказати, куди він поїхав для його безпеки. І він зараз зробив таку волонтерську організацію, де вони збирають бронежилети, каски, купують, відвозять, передають. Ну, зараз він цим займається. Ви коли приїхали уже до сестри до Стамбулу, скільки часу вам було потрібно, щоб оговтатись від цього? Часу оговтатись? Ви що? Ні, в мене 28-го, дивіться, я приїхала в Стамбул, і я в прямому сенсі поклала дітей, залишила їх з сестрою, і вже наступного дня в мене була прес-конференція з усіма СМІ, які тільки можливо, і потім я рушала далі, а потім в мене був Берлін, де я це збирали кошти. Знову ж таки, тут підключилося неочікувано, але дуже приємно Євробачення, тому що Євробачення почало робити такі заходи, де
Оце нацвідбори, фінали нацвідборів. Саме Берлін зробив це вперше, коли вони розпочали збори 25 лютого і завершили 4 березня і зібрали 67 мільйонів євро. Розкажіть, яким чином зібрали таку колосальну суму просто? Була така компанія ARD, де це як продакшн. І вони зробили як рекламу, що це буде, що я приїду, і що під час оцього всього нацвідбору будуть збирати кошти, що кожна підтримка важлива, що СМС там коштувала десь від 50 євро, мені здається. Ну, тобто, там була велика така сума, тобто це не по там... Не по 2, не по 3 євро. Так, вони збирали дуже велику суму одразу. І я коли взагалі прийняла цю пропозицію на отаку, на такі збори, чесно вам скажу, що я взагалі не розуміла, як я буду співати. Тому що мені дуже було важко говорити, я от просто була ще в такому стані, і як ви сказали... Чи оговталась я? Ні, я не оговталась взагалі. Я просто йшла якось, як і у сні все це було. Коли ви вперше заспівали пісню 1944 після війни? Наскільки це було важко? Це було вперше в Берліні, коли під час нацвідбору. Strangers are coming, they come to your house, they kill you all inside, we're not guilty, not guilty. Я взагалі навіть якось не налаштовувалась на виступ. Я просто вийду і просто скажу. От так в мене було. Я розуміла, що це був навіть не спів, це були сльози, які я просто... Вони просто йшли, і дуже важко було себе якось налаштувати саме на виступ. Розумієте, це не був для мене виступ в звичайному сенсі, тому що я розуміла в якийсь момент, що все, просто ситуація така, що Джамала як співачка, вона зараз не співачка, просто співачка. А зараз дійсно мені я маю бути всім, маю бути і розповідати, бути голосом тисячі жінок, яких вбили, сотні дітей, яких вбили, мільйони людей, які виїхали вимушено зараз. Тобто я якось налаштувала себе таким чином, що я не можу просто зараз якось так виїхати і що? І чекати на перемогу? Ні, я маю щось робити. Все, що від мене залежить. А що я можу робити? Я можу співати, я можу говорити, я можу розповідати реальні історії. Ну, я можу, звичайно, поясняти людям, які не бачили ніколи, що таке війна. В Ісландії, наприклад, вчора я була в Ісландії, де люди не знали Другої світової війни, але я мала їм розповісти максимально. Важко достукатися до людей, от які живуть в мирних країнах, в мирному, тому що ну, співчуття, як показує практика, ти можеш співчувати, коли ти хоча б пережив або бачив. А коли живе людина, наприклад, в мирний час, наскільки важко до них достукатись? Важко. Розумію, що вони співчувають, але до кінця не всі, звичайно, розуміють, що саме відбувається. Тому що через їх добре життя, яке в нас було нещодавно, ну ти зараз тільки розумієш, що, Боже, в мене ну, все ж було, розумієте? Людям, які живуть в достатку, живуть в мирі, живуть в цивілізації, їм важко пояснити, як отак сусід може прийти і почати не те, що вбивати, робити тортури з людьми і, не знаю, просто якісь жахи, які ти просто навіть, от уявляєш собі найбільший жах, добав до цього ще і буде мало. От так. І, звичайно, я намагаюсь поясняти це все. І, ви знаєте, що добре з цього, що вони, поки політики все ж таки вирішують це питання,
і думають довго, як все ж таки бути добрими і тим, хоча не можна вже зараз це одно тримати якусь нейтральну територію. Люди вже щось роблять, вони запрошують до себе жити, ну не мене, а персонально, людей з України. Вони можуть волонтерити спеціально, от, наприклад, в Барселоні тиждень тому зібрали 1 мільйон євро на сайт «Повертайся живим». 2 дні тому в Ісландії був UNICEF for Kids, збирали для українських дітей. Ну, тобто, поки політики думають, люди вже все одно щось роблять. І це добрий знак, що вони збирають кошти. В Ісландії взагалі відкрили цілий готель і запрошують біженців безкоштовно. Написали на вході в Ісландії «Ласкаво просимо до Ісландії», розумієте, українською. Ну, тобто, отакісь якісь речі, ну, в Літві це взагалі була величезна підтримка, і вони не соромлячись писали під час «Голосу Літви», вони писали «Збираємо на українську армію». Була колосальна сума так само зібрана в Бірмінгемі, де був захід за участю Ед Ширана, Каміл Камбелла, Грегорі Портера і інших. Я була в Барселоні і взагалі не очікувала, що буду там, в цьому заході «Concert for Ukraine». Тобто мені здавалося це нереально. 27-го я ще була в Барселоні, а 28-го був в них захід вже в Бірмінгемі. Ви познайомились з Ед Шираном. Про що ви говорили? Ну, звичайно, про ситуацію в Україні. Так, так. Ми познайомились з ним, і він дуже співчував і питав, чи може так само допомогти. Сказав, що це ситуація з антитіла, коли вони так само хотіли виступити з ним, але не дозволило. Там, я не знаю, вся організація, яка збирала, тому що вони були зі зброєю. Вони на відео були зі зброєю, і це якось так повпливало на них. Але я, знову ж таки, намагалася їм поясняти. Люди добрі, розумієте, що актори, музиканти, ми всі не планували бути воїнами. Ми не планували цього. Це не від того, що ми, не знаю, собі придумали бути зі зброєю, розумієте? Це те, що ми просто зараз вимушені робити, тому що ми виборюємо право жити, просто жити в наших домах, жити в себе вдома, захищати нашу територію, розмовляти нашою мовою. Для вас це здається якось незвичайно? Ну, тобто я поясняю це все кожного дня. Я не втомлююсь поясняти одне те ж саме. Там зібрали 500, ну, якщо перекладати на українські гроші, то 520 мільйонів гривень там. Джамало, ви сьогодні в Мадриді. Скільки країн ви вже відвідали з концертами і які ваші ще плани? Це дуже багато вже країн. Я можу сказати, що біля 60 інтерв'ю, які я дала від CNN до Южна Корея, Японія, дуже багато, буде дуже багато всього. Скільки зібрано коштів, так само можна порахувати, там вже якусь статистику запитатися. Але важливо те, що це Європа здебільшого, так? Тобто це була Літва, Румунія, Іспанія, Британія, Ісландія, Польща. Джамало, а де перебувають зараз ваші батьки? Чи в безпеці вони? Батьки зараз перебувають в безпеці, але вони дуже хворі, і це, ну, мій ранок починається просто з того, що я спочатку телефоную чоловіку, як він, де він спав, чи в бомбосховищі, чи була можливість спати на кроваті. Потім діти так само дуже зараз захворіли,
і це все моїй сестрі дісталося. Я скільки вже 40 днів пройшло, і за цей час мені не було взагалі можливості там якось подати на документи, так, якісь документи, якісь почати оформлення взагалі, тому що мене немає фізично в Стамбулі, і навіть от я так само дуже була засмучена, що навіть страховку якусь там не оформила для дітей, а вони захворіли, і знаєте, старший мені каже: мамо, знаєш, чому я захворів? Тому що я дуже сумую за батьком. І все. І ти такий: я дуже сумую за домом, я дуже сумую за батьком, я сумую за своїми іграшками. Ну, зазвичай всі якось звикли, що діти мають пристосовуватись дуже швидко до різних людей, до мови, до нової там місця, де вони живуть. Але ні, я можу сказати, що я бачу, як їм важко. Дуже важко. Вони, от поки, коли я приїжджаю, вони майже взагалі не сплять зі мною, постійно мене торкаються, постійно мене шукають. Отак втрьох ми всю ніч якось... Я бачу, як вони сумують, я бачу, як їм важко, але все одно розумію, що вони мають мене пробачити за те, що я от зараз не з ними, а все одно намагаюся робити щось, щоб ми перемогли. Тому що я вважаю, що кожен, хто виїхав, може робити щось. Яка зараз ситуація в Криму, що розповідають рідні ваші? Дуже лякають людей там, намагаються нав'язати це все, як воно називається, Z, чи навіть не хочу це говорити, щоб допомагати їм це розповсюджувати. Коротше, це велика пропаганда, яку ми знаємо. Там дуже страшно. Як підтримуєте один одного в часи війни з чоловіком? Не знаю, важко знаходити якісь слова, але ми любимо один одного і, звичайно, намагаюсь кожну хвилину вільну писати йому, питати, як він. Які у вас плани? Чи запрошували вас виступити саме на Євробаченні 10 травня? Сьогодні я буду так само виступати на заходу, який буде зроблено від Євробачення в Мадриді. Але поки що саме виступу на Євробачення в Турині запрошення не було. І я розумію, що це означає. Італія намагається, звичайно, тримати нейтралітет. Так само Євробачення, незважаючи на те, що вони перші, хто запровадив санкції Росії, тому що вони відмовили їм в участі в цьому році. Але все одно запрошення не було. І було б, звичайно, добре, якби все одно фани підняли якесь це питання, тому що тут важливо все ж таки розуміти, неможливо триматися зараз нейтралітету. Ну, просто неможливо. Тому що це вбивство, це терор, це кровава війна в самому серці Європи, яку Росія робить над нами. Це геноцид. І неможливо зараз намагатися бути нейтральним. Це неможливо. Ви зверталися до своїх підписників, які з Росії? Чи писали вони вам щось у Дірект? Чи був якийсь фідбек? Різне було. Мої фани, здебільшого, вони все ж таки люди, і вони розуміють ситуацію дуже правильно. І співчувають, і вибачаються. А є такі, що називають мене страшна націоналістка. Так, я приймаю це як комплімент і продовжую свою боротьбу. Останнє запитання. Ми віримо всі в перемогу. Що зробити після перемоги? Обов'язково. Першим чином.
О, першим чином я, звичайно, обійму свого чоловіка, зустрінусь з ним і зберу всіх близьких, яких давно не бачила. І, не знаю, для мене це буде найбільша насолода бути всім разом. І я бажаю, дійсно, нам скоріше зустрітися з близькими, обійняти всіх і святкувати нашу перемогу. Да, я вам бажаю сили для того, аби ви робили і надалі таку світлу справу. Дякую вам, дякую велике. Слава! Героям слава!